Насправді, я хотіла б пояснити українцям зв'язок між тим, за кого вони голосують без відповідального усвідомлення, аналізу, а що ті люди зробили до того, наприклад, Охматдиту. От ми 10 років, я є членом опікунської ради Національної лікарні Охматдит. І от зараз хочуть до 30-річчя відновлення незалежності відкрити помпезну лікарню. Хоча її неможливо відкрити. Хочуть освоїти майже 1 200 000 000 000, і ми з членами опікунської ради Оксаною Корчинською, Вікторією Сюмар, Марією Іоновою, Олею Кудієнко намагаємося зараз пояснити владі, що просто під те, що є на складах, закупити обладнання, і те, яке, можливо, не відповідає потребам, величезні ризики, що потім діти, тому що це наші, ми платники податків, вони не матимуть якісного обладнання в пацієнтоорієнтованій лікарні, яку президент назвав «Космос». Не піаром треба думати, як відкривати лікарню, а як зробити так, щоб ця лікарня служила потім роками. І оце от простий приклад. Ми всі батьки, в нас є діти, і ми прекрасно розуміємо, що діти потрапляють, особливо з всіх регіонів, коли вже такі складні випадки – їдуть до Києва. То я хотів би закликати і використати ваш ефір для того, щоб закликати Зеленського не допустити дерибану оцих корумпованих чиновників, які вже собі придивилися, як без тендерних процедур, відповідно до цього закону, що на святкування незалежності 5,5 мільярдів, ніби під таким сосом. Але, повертаючись до питання, тут не просто питання в рейтингах, питання взагалі в тому, чи є в Україні державники, до яких в суспільстві була б довіра. Тому що справжнє лідерство – це готовність бути на задньому плані майбутніх лідерів. І коли ми подивимося на ці партії, які зараз є, чому в суспільство є великий запит? Тому що вони хотіли би бачити, щоб партії, які тут представлені, вони виставляли і робили всередині конкуренцію і показували, що вони мають наступників. Чому це важливо? В консервативній партії в Британії не було вічної Тетчер. Тетчер після 10 років управління прем'єр-міністра, причому за всі її здобутки, її потім її ж партія відправила у відставку. І ви можете уявити, наприклад, в Європейській солідарності, чи в Батьківщині, чи в іншій, щоб була прозорість, коли з'являлися би інші лідери, до яких була би довіра, і ці рейтинги були би інші. Зараз громадськість говорить про те, що потрібен новий закон про політичні партії, де партії будуть інститутами, де буде можливість ухвалювати рішення прозоро, де звичайні партійці будуть відчувати, що вони впливають на ці рішення, де приватне фінансування теж буде розуміння, хто, як і фінансує. Тому в нас виходить так, що є олігархічні телеканали. І на цих телеканалах показують тих, кого хочуть розкручувати. А давайте приберемо от взагалі з того списку, хто є, а поставимо просто нові взагалі абсолютно інші люди, на яких є запит. Хай це роблять ці партії, проведуть всередині праймеріс. І нарешті покажуть, що є інші люди. Не можуть у нас 30 років незмінними бути. Очевидно, що йде саботаж того, щоб держава дочекалася свого Вашингтона, там, не знаю, свою Голдомейр і так далі. Це величезне питання до тих, які зараз є лідерами партій. Чи вони навічно, чи вони готові всередині проводити певне обговорення і давати суспільству? Давайте говорити про Але «Голос» запропонував нові обличчя і нові персони. Так, але це, от я якраз до «Голосу» хочу дійти. «Голос» – це теж, коли от Андрій говорив про парламент 10-го скликання, я можу уявити, що ті ж самі спонсори «Голосу», вони зліплять черговий інший політичний проект, який займає цю електоральну нішу. Вони будуть ті ж самі олігархи, які забезпечили телеканалами. Знайдуть чергового шоумена, який буде влаштовувати концерти і їздити по всій країні, який вже раз був в парламенті, потім пробув 2 місяці і пішов, а потім знову вирішив, що він може там очолювати політичну силу. Тому в мене просто є заклик до українських громадян і, очевидно, до політичних сил так само. Для того, щоб ми не бачили такі от рейтинги і не дивувалися, чому, з однієї сторони, є запит, але чи готові ті політичні сили, які є, пропонувати українцям всередині своїх же ж партій інших людей, досвідчених. Я не хотів сказати, що це нові обличчя, я хотів сказати, що це досвідчені люди, які відповідають критеріям державників, мають вже за собою конкретні результати роботи і так далі. Ну і звісно, те, що відбувається, наприклад, там, не можна узурпувати патріотичне середовище, чи сказати, що ми всі об'єднуємося довкола однієї персони і так далі. Це так само ця хиба, яку ми бачимо в Петра Олексійовича, яка заняє всю країну. Ну, я, наприклад, чесно скажу, коли власники телеканалів вирішують, якщо ти критикуєш когось, кого пускати, кого не пускати. І в мене теж є питання, чому, наприклад, там деяких я не бачу на патріотичних телеканалах людей, але ОПЗЖ і присутні і так далі. Тому я за те, щоб не було оцього псевдопатріотизму,
і консервації ситуації. І тоді, я думаю, що коли українці будуть бачити, що в нас всередині політичного класу є спроможність соціальних ліфтів і партії будуть забезпечувати вибір, тоді, можливо, матиме інші рейтинги. У нас ефірний час вже потрохи добігає до кінця. Софія Федина, ну, окей, Ірина Луценко, Мельничук теж тримав руку, коротко, якщо можна. Я хотіла би сказати, що те, що зараз прозвучало, нові, кращі, найкращі, всі старі мають піти. Це кожних виборів так ні, є. Я просто кажу, що це дуже небезпечна сьогодні нових. Риторика. На прикладі нових, красивих, непомильних, ми сьогодні отримали монотреш у Верховній Раді. І мені дуже прикро, Ганно, що ти сьогодні звинуватила передовсім Порошенка. Ти не звинуватила Зеленського, ти не звинуватила нікого іншого. Ми не закликаємо об'єднуватися з нами. Ми закликаємо до діалогу хоча б якогось. Софія, але якщо всі будуть говорити, що Порошенко винен, а про Зеленського що говорити, бо він такий, який він є, в тому є найбільша проблема. А мені би хотілося, ну, та мене ти не можеш звинуватити, що я стара влада і якась не така. Я відмовилася від списку Порошенка в 2019 році. Після ефіру в лютому тут Порошенко заборонив мене на телеканалі «Прямий». Просто-напросто. Оце і є підхід. ОПЗЖ на каналі і «Прямий» є, а нормальних людей немає. На «Прямому» ми з тобою зустрічалися. Я тобі розказую, що давай після... будемо говорити правду. Ми з тобою дуже багато разів на зустрічалися на «Прямому». Я не збираюся взагалі бувати. Але я висловила свою думку. Питання в тому, що сьогодні зі всіма твоїми претензіями до Порошенка, з моїми заувагами, в нас нема варіантів, треба сідати і працювати разом. Бо буде у нас моноконставір і буде ура. Ми обіцяли пані Луценко, потім Шараскін. Всі захотіли два слова сказати. Я говорила і про батьківщину, і про ЄС, і про всі партії. І ще ви маєте сказати. Чи можна розмовляти? Так, будь ласка. Я хочу декілька реплік і зведу все це в короткий висновок. Саме дивно, що на сьогоднішній день чомусь винними дійсно залишається Порошенко, волонтери, військові, справа Шеремета, генерали, Павловський. Зараз дуже яскрава справа, те, що ми бачимо. Судять генералів, судять полковників, судять військових, судять волонтерів, найактивнішу частину суспільства, яка нещадяще свого життя йшла боронити Україну, відстоювати Маріуполь російськомовний, як не дивно, про Павловського говоримо, відстоювати схід України, який зараз заповнений російськими паспортами. Але ніхто не звертає увагу, що за цим судилищем, що відбувається в адміністрації президента. Портнов, Смірнов, Татаров. Ви знаєте, що при голосуванні за керівництво мистецького арсеналу, який очолювала при попередньому президенті Порошенко його дружина, як меценат, як фундатор, і керувала дуже проукраїнська прекрасна жінка, прекрасний митець, на сьогоднішній день 50 на 50. І знаєте, хто взяв 50%? Міністр культури, який при Януковичу в бані, коли приїжджав тоді ще Медведєв, грав їм на скрипці ззаду, спереду, знизу, на баяні. Чомусь суспільство за цим судилищем не замічає, як тягнеться оця януковичська когорта в адміністрацію до влади, до мистецтва і до культури. Ми не замічаємо того, як поступово здається про януковичській когорті Україна. Про що сказала Софія Федина і частково сказала Ганя, при всій повазі, люблю тебе, ти говорила про це і я про це скажу. 12-й рік, 10-й рік, 11-й рік. Тимошенко в тюрмі як політичний лідер. Луценко в тюрмі як той, що піднімає майдани і водить мільйони. Політичних лідерів Янукович ховає у тюрму. Здається, безвихідна ситуація. Молоді младо-януковичі починають рухатися і обкрадати країну. Про 108 тисяч гривень, я вам сказала, в 2014 році вони повністю здерли, хіба що столи не позабирали, дахи. Нічого не працювало, техніки не було, армії не було. Що робить опозиція? Юлія Володимирівна Тимошенко через Турчинова звертається до 8 опозиційних партій. До 8. Люди, якщо вам не байдужа Україна, об'єднуйсямо. Ви пам'ятаєте Майдан? Стоїть Олег Тягнибок, стоїть Кличко, стоїть Луценко, вже якого випустили, стоїть Турчинов, піднімається Порошенко, стоїть багато-багато інших, Тарасюк, багато-багато інших наших
представників 8 опозиційних партій. Вони всі наступають собі на горло і стають під крило об'єднаної опозиції під назвою «Батьківщина». Так от, Софія Федина говорить про одне. Шановні українці і шановні політики, і ті державники, про яких казала Ганя, згадайте, що стоїть на чолі. Ми говорили сьогодні про Шухевича, і ми говорили сьогодні про Бандеру. Без пафосу. Та об'єднайтесь ви, та сядьте ви за стіл перемовин. Не ви кожен окремо, зараз без справи, професіонали, зараз оці рейтинги показують, коли попідростали партії. Україна потребує професіоналів. Тих, які вміють, тих, які знають, тих, які робили. Але Україна не потребує повернення Януковича, якого засудили за зраду українського народу, який втік за Можайськ і ховається за карліка Путіна. Та ви, державники, об'єднайтесь, будь ласка. Не хочете під Порошенка? Сядьте за стіл і заходьте, будь ласка, в новий парламент отакою широкою об'єднаною опозицією. Нам всім є що втрачати. Рік тому Шмигаль, великий професіонал і великий прем'єр-міністр, обіцяв 500 тисяч робочих місць. Так, але чомусь вони всі ці робочі місця в Польщі, в Чехії, в Прибалтиці, в Великобританії, в Німеччині, в Литві, в Латвії і в Естонії. Ті, що залишились, 10%, і зараз ця тенденція росте до 12%, не мають роботи. Країна зубожіє. У нас залишаться одні пенсіонери, за яких не буде кому працювати, відповідно платити податки і відповідно платити пенсії. Люди, державники, партії, об'єднайтесь. Країна в небезпеці. Не тільки зовні, а й всередині.